українські магазини касові апарати замінять планшетами і смартфонами. Поки уряд запровадив пілотний проект, кажуть, новації дозволять підприємцям зекономити і допоможуть вивести бізнес із тіні. Як все це діятиме, дізнався наш Олексій Савіцький. Замість громіздкого касового апарату – звичайнісінький смартфон чи планшет. Незабаром українські підприємці зможуть використовувати для фінансових операцій мобільні пристрої. В уряді вирішили запровадити пілотний проект і дозволити бізнесу відмовитися від касових апаратів. Ті були дорогими і досі безальтернативними. За кожен апарат підприємці викладали від 5 до 20 тисяч гривень. Крім того, щомісяця доводилося сплачувати ще кількасот гривень за його обслуговування. Тепер же ці гроші бізнес заощадить. В уряді підрахували. У масштабах країни економія сягне 2,5 мільярдів гривень. Ось насправді найкращий реєстратор, який підприємець повинен використовувати. Це телефони, планшети і будь-які інші засоби, які на сьогоднішній день є передовими технологіями. Сподіваємося, що це призведе до зменшення тіньового бізнесу. Самі підприємці тотальної легалізації після відмови від касових апаратів не чекають. Проте пілотний проект вітають. Окрім банальної економії грошей, це ще й зручно в обслуговуванні. Купили собі планшет, встановили програму, затрат мінімум, качество обслуживання швидко, дуже удобно. Одним движенням руки ми вибираємо продукцію, яку нам потрібно. Аби зробити зі звичайного планшета касовий, достатньо буде встановити на нього міні-термінал і відповідне програмне забезпечення. Після цього від касового апарата і стандартного терміналу можна відмовлятися. Гроші з картки зніматиме вже мобільний. Ви прикладаєте до цього пристрою і операція проводиться, все. Покупцям у такому разі боятися нічого, переконують фахівці. Різниці з традиційними терміналами не буде. Хіба чек від таких операцій можна як друкувати, так і надсилати на електронну пошту. Якщо таки треба паперовий варіант, підприємцеві доведеться купити ще й принтер. Утім, у світі електронні чеки вже буденна практика. Є й такі і у нас. Це ті ж квитки на поїзд чи у кіно, придбані онлайн. Ми вже багато років купуємо з вами квитки на потяги через інтернет. І ви отримаєте квитки, купівлі яких зареєстровано в державі. Тобто фактично ви отримаєте фіскальний чек. Утім, швидкої тотальної відмови від касових апаратів фахівці не прогнозують. Першопрохідцями з сучасними методами будуть нові, прогресивні, малі та середні підприємці. Решта ж наздоганятиме згодом, поки працюватимуть дорогі касові апарати. В уряді обіцяють, що нова система запрацює вже за 3 місяці, поки в пілотному режимі. А згодом, після доопрацювання ймовірних нюансів, мобільні пристрої зможуть остаточно замінити традиційні касові апарати, а покупці позбутися набридливих паперових чеків. Олексій Савіцький, Ольга Джайко та Володимир Коваленко. Факти. ICTV.